Уже четверту добу Любов не спить і не їсть. Жінка просто не може повірити у те, що сталося. Жахіття почалося ще в понеділок. Увечері подзвонили колеги чоловіка і повідомили, її Володимир втратив свідомість, у тяжкому стані його забрали до лікарні. Чоловік потрапив у лікарню швидкої допомоги, підозра на інсульт. Що він в важкому стані, потребує допомоги. На другий день я виїхала, звісно, до нього сюди ж у лікарню. Родина живе у невеличкому селищі на Полтавщині. Голова сім'ї останні кілька років змушений їздити на заробітки до Києва. Коли ж дружина вже майже дісталася в столичну лікарню, друзі Володимира її просто приголомшили ще однією звісткою. Наступного дня після госпіталізації чоловік безслідно зник. Просто з медичного закладу. Зранку почала дзвонити, телефон не відповідав. Десь 7 годині ранку. Потім я послала туди наших співробітників двох, щоб з грошима, ну, може, якісь ліки потрібні, може, якісь капельниці, щоб ну, там на місці дізналися, що потрібно. Наші співробітники приїхали туди і вже на місці зразу ж мені перезвонили, що його там немає. Куди могла піти людина, у якої щойно діагностували інсульт? Як розповіли колеги, ще з вечора Володимир погано рухався та майже не говорив. До того ж, у лікарні залишилися всі його речі – телефон, документи, навіть одяг і взуття. А найбільше шокує те, що ніхто з медперсоналу не бачив, як майже роздягнений пацієнт спокійно залишив відділення. В той день вони виганяли бомжів. Туди збираються люди без певного місця проживання і гріються там. І вони їх вигонили. Може, його заразом вигнали з ними. Він не міг говорити, в нього не було мови. Може, він щось мечав, а вони не зрозуміли. А може, ніхто і не розумів, одягнений, бо з роботи. Ви розумієте, його ж привезли не при кроватці. Коли Володимира того вечора привезли до лікарні швидкої допомоги, то його навіть не помістили до палати. Хворий лежав ось тут, на цій кушетці, просто перед дверима завідувача відділення. Анатолій Камінський усю вину за зникнення свого пацієнта бере на себе. Відкрито на камеру лікар говорити не хоче, але визнає, то він не догледів хворого. Людина не зовсім адекватно оцінювала і ситуацію, і свій стан. От. Безумовно, я повинен був організувати і медперсонал, який би доглядав за нього, сидів біля нього. Це можна цю ситуацію було спрогнозувати. На початок робочого дня дві санітарки, дві медсестри не вгледіли і знову. Проблема моя, себе відповідальності я не знімаю. Це безумовно моя робота. Дружина Володимира вже написала заяву до поліції. Сама Любов разом із друзями та колегами обшукали всю лікарню. Прилеглі вулиці, ринки, підвали та навіть лісосмугу неподалік. Але марно. Жінка намагається не втратити надії і сподівається, що хоч хтось випадково побачить і впізнає серед натовпу її Володю.